Всім привіт! Мене звати Артем Наруто, і поки я не знімав, произошло деякі змінення. І, звісно, змінення і сюрприз. Сюрприз та такий, що після ада я от почепив ту картину, да. Вон тут всі речі в мене, от, нічого не змінилось, в принципі, такого. Вот, і сюрприз це вот такий. Да, ферма Лота, вона є. І отлично працює. Я зараз вам просто покажу. Вон вже чуть-чуть там є. Я, правда, зібрав їх, що перед серією. Вот так, вот так, вот так. Хорошо. І отлично. Да, я якраз все розчитав, все правильно зробив. І, правда, нервів на неї трошки в мене пішло. Бо того, що саме тяжче було строїти це оцю нижню оцю ерунду. Короче, пол. Так. У мене два сундука. Я не знаю. Даже три. Угу. Це не, я не хочу. Я хочу таке зараз зробимо. Давайте таке зробимо ми. Тут такий міні цей. Міні. Тут буде, короче, всякі вещи. Давайте тут то чимось закладемо, бо все-таки якось не дуже мені нравиться. Пішліть, візьмемо ці. А, і ще змінення, це пол я зробив в домі Юки. От я йому тут накидав всякі вещей. Так, давайте в нього тут позичим пару ерундяшок. І давайте в нього такого камня візьмемо. В нього цього нема. Як його, блін. В нього немає верстака. Хорошо, ми йому тут все зробимо, поки він не вернеться. Да. І вернеться, мені кажеться, не скоро. Отже, напевно, після Пасхи. Може, через два тижні він вернеться, бо в нього там, ну, знаєте, всякі праздники, і він поїхав в село, напевно. Я не знаю, в деревні такого скажемо, щоб... Так, вот так вот. Ват! От такой, блін, кірка, де моя кірка? От моя кірка. Ага. Поки я строїв цю, як його... Блін. Поки я строїв ферму Лута, то я кам'яну кірку потратив вже. І вже і алмазна пішла. Так, давайте всякі пічку йому зробимо. Це. І тако йому сюди скидаємо. Давайте це сюди. І це сюди. І давайте йому таку гарну плиточку. Бах. Забабахкаємо. Да. Йому красиво. І верстачок, напевно, теж йому туди перенесемо. А він вже собі стіни все хай там розбирається, все як йому нравиться. Бо я тут нічого такого і особого йому не построїв. Тільки оцю штучку. Пол штучку. Так, кладемо. І зверху така плиточка. Да, смотриться очень-очень замечательно. Да, тут він собі хай розбирається, я йому пол зробив так нормально, як я вмію. Давайте йому двері закриємо. А, і ще я там позичаю мої вещей. Так, давайте. Зробимо тако. Так. Хорошо. 32 штуки. Отлично. Просто клас. Так. Класно. Хорошо. Так вот. І, наконец-то, вот так вот. Так, вот майже вот все. І майже не все. Я не замітив. Так, хорошо. Так. Якщо не хватить, то так і буде. Так, ні. Думаю, повинно хватити. Да, хватить. Це вже 100%. Да, давайте тут теж. Да.
Да, ну вот все так вот, таким вот образом. Все обустраивать я не буду. Может, Юкис хочет обустраивать, тут ну, такая обустраиваю, но мне лень. Лень, а у вас битка це лопата. Может, це Юки, я не знаю. А де мои сундуки? Де мои сундуки? Мои. А вон они, кстати. Так, вот так вот. Вот так. И нарешті, якщо є ферма лута, значить є і TNT. Обожаю TNT. Обожаю TNT. А, кстати, напишіть в коментарях, хто любить TNT. Хто любить TNT, вот так вот. Хто любить TNT, то і молодець. Бо я люблю лично TNT. Не знаю, чи ви любите, чи ні. Ну, взривати я його просто обожаю. Якщо ви чуєте про сторонні звуки, думаю, ви здогадаєтеся, хто це. І не будете звертати на це увагу. Блін. Треба все по сундуках розлажувати, бо мені не нравиться. Я не знаю, що де стоїть. Кстати, моя броня кінчається. Я Юкі дав алмаз на нову кірку, ну і забирати я їх не буду. Так, хорошо. Да, в принципі, все так, таким от простеньким образом. Давайте зробимо дверцята. Це капець, перший раз мені майже не знадобилося дерево на карті. Майже це виходить тільки на кірку і на всякі там двері. Да. Бум-бум-бум-бум. Так, що там є? Нема. Да, ти нема, ти нема. Свій факел треба убрати. Да. Так, що це у нас тут? Хорошо. Давайте напишемо тако. Свою табличку, помните, ми писали? Да, вообще первая серия звуки смешна была. Так, хорошо. Пишем. Не, давайте на украинский. Бо на российский. Блин. Дом. Дом. Юки. Артем. Юки. Юки. Отлично. Так, дом. Люке. Та Юке, блін, ну ти що це таке? Дом. Юке. Ю. Де Ю? Коротше, на українській. Юке. Вот так. Арте! Що? Арте, майке. Що це за таке, йо-майо? Я написав до-ми. Юке. Юке. Юке, вот так вот. Ну, блін, це капець. Так, давайте ще цю табличку беремо. Хай там набу. Хай буде. Ні, якось байдуже. Так, 8 минут і 33 секунди, да, отлично, дам. В следующій серії підемо в шахту, дуже на це надіюсь. Ладнушки, що, блін, так, що це у нас ерунда робить, так, це не сюди, значить це сюди, боже, як мені це... Так, треба піти на... Де у нас топорик? Я всі топори віддав'ю? Нет, почему? Почему? Де? Де мій топор? Я що, я не міг його віддати? Що ж це таке? А де камінь? Коротше, взагалі тако зробимо. Раз, два, отако, тако. І ось... Рак. Це на лопату. Так. Ну і рак. Хорошо. Пішли поспимо. Давай спи. Ого, що це було? Перки спати. Я, кстати, картину збив. Давай, блін, я застряг.
Картинка, вибач. Я нечайно тебе збив. Пробач мені. Я нечайно. Ні, мені не нравиться. Ні. Так теж. Так теж. Якась луча. О, ві. Так, це вже чуть-чуть. Так, ну хай буде. Давайте взуємо капці. Чик-чик-чик. Все, взули капці. Пішли ніч. Давайте нарубаємо дерево. Бо дерево все-таки треба чуть-чуть. Там, може, відправимося в шахту. Да. В следующую серию. Обіцяю вам. Підемо в шахту. Так. Так, ого, що це таке булю. Булю. Так, хорошо. Дам. Ага. Да, хорошо. Так. Блін. О, Ад, привіт. Я тебе бачу. Дам. Хорошо. Так. Ой. Мені цікаво, це 23-я серія, да, вроді би, мені кажеться. Да, 23-я серія, і ще прикольно. Так, вот так, думаю, я не тихо говорю, і не громко говорю, думаю, якраз нормально. І дивіться, прикол, моя вешка нижче за фірму Лута, думаю, це якось стане, ну. Мені якось байдуже. Головне, що вона є. І головне, що вона все одно. Я по ній так хорошо орієнтуюся, дивіться. Пам'ятаєте, я йшов, заблукав був, тому що я вибирався з шахти дзюки. Я такий йду, дивився, побачив. О, я вже вешка, от моя вешка. Хорошо. Так, ладно, валим. Давай залазь такончик. Так, дверця така закриємо, я змерз, все. В принципі, накопали, давайте ще може, не знаю. Давайте вже будемо закінчувати. Всім спасибо за просмотр, якщо вам понравилося це відео, лайки кладіть. І, пожалуйста, покладіть мені лайк за це, будь ласка, прошу вас. І ще пишіть коментарі, що ви хочете, і як, що там, де, не знаю, що. Ладно, всім спасибо за просмотр, пока-пока.